Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Гарячі дні у Верховній Раді. Через земельне питання Рада в облозі мітингів противників та прихильників відкритого ринку землі. Більшість опозиційних фракцій та груп не проти ринку землі, але в кожного свої зауваження, і тому поки виступають проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні ж депутати в першому читанні проголосували законопроект, що може ліквідувати компанії-прокладки, які заробляли величезні гроші на посередництві між оцінщиками майна та електронною базою фонду держмайна. З нами на прямий зв'язок виходить наш парламентський кореспондент Василь Сафінюк. Я вітаю вас, Василю. Отже, чекаємо від вас детальнішої розповіді про сьогоднішній день у Раді. Привіт, Олено. Скажу так, перед тим, як закінчити ранкове засідання, народні обранці справді в першому читанні зуміли ухвалити важливий законопроект. Він стосується ліквідації посередницьких майданчиків, на яких посередники заробляли чималі гроші за те, що оцінювали майно українців. Вдалося це зробити навіть так, з конституційною більшістю голосів. Нагадаю, після скандалу, який виник ще раніше у податковому комітеті, де були підозри, що начебто депутати від більшості брали хабарі, тоді навіть була історія, коли народні обранці ходили, аби перевірити свою доброчесність і на поліграфі. Проходили цей поліграф. Так от сьогодні комітет підготував документ вже до першого читання і винесли його в зал. Голова комітету Денис Гетманцев розповів, що, власне, пропонується, аби з 1 січня 2020 року запровадити нову модель оцінки об'єктів нерухомості. Передбачається, що це дозволить зробити її автоматичною і не потрібно буде платити, так як посередникам, 1800 гривень за оцінку. Достатньо буде заплатити там 52 гривні за довідку, і якщо потрібно незгідна людина з оцінкою, то повторно звернутися, і це буде коштувати 300 гривень, але аж ніяк 1800. І от які ще аргументи авторів даного законопроекту. Проекту до вашої уваги. Ми пропонуємо напряму отримувати інформацію про вартість майна безпосередньо у модулі, які встановлені у фонди державного майна. Цим усуваються будь-які ризики, цим усувається та корупція, яка на сьогодні існує і, на жаль, дійсно змушує громадян платити додаткові гроші. Окрім цього, депутати проголосували за те, аби в комітеті за прискореною процедурою, тобто впродовж тижня, підготувати цей законопроект вже і до другого читання. Ну, але головною темою, якою обговорювали і в парламенті, і біля парламенту, де зранку проводили мітинги, звичайно, було земельне питання. Це попри те, що у порядку денному на сьогодні земельних законопроєктів, а їх є декілька, у порядку денному їх немає. Так от, народні депутати, зокрема з опозиції, незадоволені проєктом закону, який запропонував уряд і який підтримав вже профільний аграрний комітет парламенту, вони виступають проти вільного обігу земель сільськогосподарського призначення. Приміром, депутати від «Батьківщини» разом з своїм лідером були на центральній трибуні, навіть вийшли із плакатом і кажуть, варто також іще на рік продовжити мораторій, а за цей час розробити, на їхню думку, більш кращий законопроект про продаж землі, ніж існує зараз. І ось які ще аргументи. Прошу послухати. Сьогодні аграрії всієї країни повстали. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на один рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Підтримайте це і не допустіть розпродажу землі. Під час перерви вдалося поспілкуватися з керівником аграрного комітету. Він пояснив, що зараз справді розглянули урядовий законопроект. Загалом, крім урядового, є ще 10 альтернативних. Крім того, є ще 3 документи, які мають взагалі навести лад на ринку земель. Це щодо ймовірної монополізації, проти боротьби з рейдерством на аграрному ринку. Так от, крім того, є ще такі нюанси в даному законопроекті. Наголошується, що існує зараз 27 мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення, пайові, які не можна продавати. Але там, і крім того, вже існує сірий ринок. Тобто люди продають землю, використовуючи так званий договір довготривалої оренди на 49 років, емфітензис, і, укладаючи такі договори, продають. Тому варто було б зосередити свою увагу, щоб подолати саме сірий ринок. Дивуються в аграрному комітеті, а також не розуміють позиції опозиційних фракцій, чому ті не борються з сірим ринком, а саме пропонують продовжити мораторій. От які ще думки керівника комітету. Прошу послухати. Ні одним законопроектом, ні одним рішенням, ні одною заявою не говориться про те, що землю треба продавати. Все, що говориться, що люди можуть розпоряджатися своєю землею, продавати її не в сірий спосіб, а в білий. Все. Це весь текст.
робота у комітеті ще буде продовжуватися і сподіваються, що цього тижня, правда, не кажуть, який саме день, земельні закони таки винесуть у зал під купол, і тоді їх будуть вже розглядати. Ось такі новини на цю хвилину. Олено. Я вам дякую. Це був Василь Сафінюк з Верховної Ради. Виходить, земельне питання не вдається ухвалити оперативно навіть з монобільшістю. Ну, поки депутати його редагують, аграрії, які напередодні перекривали траси державного значення в 13 областях, не скасували анонсованих мітингів. Під Радою зібралися і прихильники, і противники скасування мораторію на продаж землі. Наскільки спокійно все пройшло, в репортажі Костянтина Мельникова. Попри те, що Верховна Рада України сьогодні таки зняла з порядку денного розгляд питання про ринок землі, під стінами Ради таки зібрались кілька сотень активістів. Одні – проти продажу землі, інші – за скасування земельного мораторію. Прихильники продажу землі приїхали здебільшого із сіл. Кажуть, їм важливо, аби українці нарешті отримали право самим визначатися – продавати їм пай чи здавати в оренду, але за ринкову ціну. Багато людей в селах думають про те, щоб мати можливість реалізувати своє конституційне право. Це не значить, що всі 100% кинуться продавати землю. Це просто, якщо буде відкритий ринок землі, це буде достойна орендна плата. Прихильники ж заборони продажу землі погоджуються. Впорядковувати ринок української землі потрібно. Проте не похабцям, не дозволяючи купувати цінний ресурс іноземцям, і так, аби вся земля не потрапила до рук кількох агробаронів. Ми виступаємо категорично проти того, щоб українська земля продавалася, або хоча б українські олігархи мали право купувати українську землю. Натомість прихильники вільного ринку вважають, що будь-які обмеження лише сприятимуть знеціненню землі й подальшому обману селян. Та прогнозують, якщо закон таки приймуть, українська земля отримає європейську вартість. Відтак мільйони українців матимуть більший дохід від оренди чи продажу. Якщо ми говоримо про максимальну ліберальну модель, то в наступні 10 років вартість паю може зрости до показника 5600 доларів за один гектар. Ці цифри є співставними з країнами Центрально-Східної Європи. У профільному міністерстві переконані, вимоги противників земельної реформи – не що інше, як політичні ігри напередодні місцевих виборів. Вони готові дослухатись до побажань самих аграріїв і вже готують низку змін до законодавства, головне із яких – питання продажу землі іноземцям – винесуть на референдум. Там іноземців немає. Там є юридичні особи, зареєстровані в Україні, і лише ті, які працюють більше 3 років в Україні і в межах договорів оренди чинних. Тобто ті підприємства, які історично доказали, що їм люди довіряють. Сьогодні депутати працюватимуть над досконаленням законодавства і шукатимуть порозуміння із противниками вільного ринку землі. Завтра аграрні документи винесуть на голосування. Костянтин Мельников, Дмитро Климчук, «Факти ICTV». Ситуація на Сході. Після неспокійного понеділка, коли окупанти 16 разів обстріляли позиції наших військових, ніч минула спокійно. На передовій триває розведення військ. Нині розводять на Донеччині, на третій ділянці – Богданівка-Петрівське. За 3 дні загалом ми вивели вже 42 бійців, а також півсотні одиниць стрілецької зброї і 3 бойові машини піхоти. Щоправда, бойовики з іншого боку фронту не дотримуються домовленостей. Приміром, у неділю обстріляли українську вантажівку з продуктами. На щастя, ніхто не загинув, 4 бійців поранені. Цей випадок зафіксувала моніторингова місія ОБСЄ. Ну, а у Мінську почалося чергове засідання контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі, де Україну традиційно представляє другий президент Леонід Кучма. Зустріч відбувається на тлі важливого етапу відведення військ у районі Петрівського на лінії зіткнення на Донбасі. Саме домовленість розпочати цей процес була головним підсумком останньої зустрічі контактної групи 29 жовтня. Нагадаю, розведення в районі Петрівського завершує комплекс заходів із розведення сил у пілотних зонах безпеки біля Золотого, Петрівського та Станиці Луганської. А це передумова зустрічі президентів у нормандському форматі, тобто лідерів України, Німеччини, Франції та Росії, яка планується відбутися вже в листопаді. Диверсифікація впливу. Росія продовжує гібридну війну проти України і до того щедро фінансує інтернет-тероризм. Служба безпеки вдалося викрити цілу мережу підконтрольних Кремлю бойовиків, які з Луганська активно поширюють фейки по всій країні. І навіть змогли залучити до фальшивих груп справжніх учасників бойових дій та українських патріотів. Як не потрапити на гачок проросійських аферистів? В репортажі Володимира Михайлова. Наступаємо!
Це відео затримки агентів, які активно працювали на російських військових на підконтрольній Україні Луганщині. Зрадники активно збирали інформацію про переміщення військової техніки, складали карти українських укріплень. Але головне їхнє завдання – інформаційний удар. Є така група антиукраїнських акаунтів, яка на постійній основі розміщує антиукраїнські, антивладні, антивійськові інформаційні матеріали. Групу з кодовою назвою «Сапфір» створив Генеральний штаб Збройних сил Росії в окупованому Луганську у травні 17-го під кураторством російського офіцера Олександра Сазонова. 3 часа дня, Луганськ, у котика був день рождения. Котик днем рождения. І це вже 3-ті сутки. Координатором російської групи в окупованому Луганську став чоловік з українським паспортом Андрій Тимогін з позивним «Князь». То, що російський найманець, ну, извините, ну, я, допустим, родился, я в Росії, да, но это было, мне 5 лет было, когда мы сюда приехали. И у меня и там много друзей, я служив в Совєтській армії. Наймала людей до групи «Сапфір» луганчанка Катерина Василіна. Жінка, яка до війни займалася кінним спортом, а зараз з бойовиків на посаді стрілець-радіотелефоніст, торік раптом перемогла в конкурсі журналістів. Катя, это ты где всех победила? Павел, это конкурс журналістів. Василіна за 2 роки розширила групу «Сапфір» із 7 осіб до 14. Активізація інтернет-терористів була помічена під час президентських виборів в Україні. Сама група фінансується з Росії. Крім того, вони отримують офіційні зарплати від Національної міліції ЛНР. Розвідкою Російської Федерації на території Росії створюється якийсь патріотичний військовий фонд, який нібито передає гуманітарну допомогу на Донбас. Окрім дискредитації президента України, Збройних сил та Служби безпеки, бойовики намагаються промивати мізки українським армійцям, створюючи десятки фейкових груп у соцмережах і запрошуючи туди реальних бійців. Щоб розуміти, як діяла група «Сапфір», наведу приклад фейкового користувача Ігоря Анісімова, який створив свою сторінку з російського номера та навіть робив пости з луганської IP-адреси. І навіть досягнув чималих успіхів. Ось подивіться, скільки у нього в друзях українських військових. Одночасно цей фейковий Ігор Анісімов створює брехливі спільноти. Ось, наприклад, фейс-сторінка 80-ї бригади, ось 58-ї бригади і навіть брехлива сторінка операції об'єднаних сил. І всі брехливі пости, які розміщуються в цих фейкових спільнотах, одночасно бачать українські військові, які є в друзях цього Ігоря Анісімова. Таким чином, українські армійці не підозрюють, що в друзях мають російського агента, але щодня отримують фейкову інформацію. Ось, наприклад, про теперішнього командувача ООС генерала Кравченка. Новий командувач ООС генерал Кравченко виявився затятим націоналістом. Ті офіцери, які зневажливо або просто без належного ентузіазму висловлюють свою думку з приводу націоналізму, швидко потрапили в немилість. СБУ змогла затримати кількох інформаційних диверсантів на території України та заблокувала десятки фейкових груп. Однак бойовики в окупованому Луганську не припиняють роботу. Слід бути уважним з приводу додавання друзів. Тобто, якщо ти знаєш людину в реальному житті, ти можеш подивитися, чи схоже фото, чи дійсно цей акаунт належить цій людині. Інакше вас легко можуть використати російські спецслужби в гібридній війні проти України. Володимир Михайлов, Сергій Дикун, Олександр Терновий. Факти ICTV. Росія засудила 6 кримчан у так званій справі Хізбут-Тахрір до різних термінів колонії суворого режиму. Суд звинуватив чоловіка в участі в Ялтинському осередку терористичної організації замаху на захоплення влади в країні. Найбільший термін – 19 років дістав Муслім Алієв. Нагадаю, 2016-го окупаційна влада Криму почала переслідування учасників релігійного руху Хізбут-Тахрір. Тоді ж затримали всіх 6 фігурантів справи. Після оголошення вироку в захисту є 10 днів на його оскарження. За словами адвокатів, підзахисні своєї провини не визнають. Імпічмент Дональда Трампа стає щодня реальнішим. Уже відзавтра в Конгресі Сполучених Штатів починаються відкриті слухання у справі імпічменту американського президента. Колишній радник, спецпредставник по Україні Курта Волкера Крістофер Андерсон підтвердив, що Трамп відхилив рекомендації Держдепу і Білого Дому негайно та різко відреагувати на напад Росією на українські кораблі у Керченській протоці, підтримавши Київ. Дії Кремля тоді публічно засудили лише держсекретар Майк Помпео і представниця США в ООН Нікі Гейлі. Раніше
раніше стало відомо про інші спрямовані протиукраїнські дії Трампа. Сполучені Штати заморожували військову допомогу Києву саме через політичні причини. Засвідчила вже в Конгресі помічниця міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Лора Купер. Вона підтвердила, адміністрація президента Трампа вимагала від української влади заяву про розслідування щодо сім'ї Байденів. Держдепартамент, Пентагон та інші установи були проти такого підходу, наголосила Купер. Загострення на Близькому Сході. Ізраїльтяни та палестинці обмінялися ударами. На цьому відео камери спостереження палестинська ракета влучає по цілях напруженої траси ізраїльського порту Ашдод. Просто дивом ніхто не постраждав. Усього ж із сектору Гази запустили 50 ракет. Ізраїльська протиповітряна система «Залізний купол» перехопила тільки 20 з них. Сирени повітряної тривоги спрацювали сьогодні вранці і в Тель-Авіві, його містах-супутниках та Ашкелоні. Ракетами палестинці відповіли на авіаудари, яких Ізраїль завдав напередодні, по палестинській та сирійській територіях. Під час одного з них у секторі Гази загинув лідер угруповання «Ісламський джихад» та його дружина, а під час іншого в Сирії – його син. Японія заарештувала активи «Газпрому» на вимогу «Нафтогазу». Йдеться про заморожування рахунків компанії «Газ Asia Capital», яка випустила облігації для російського «Газпрому» в японських єнах. Арешт наклали в рамках виконання рішень Стокгольмського арбітражу. Нагадаю, Україна виграла там позов проти Росії, яка заборгувала нам 3 мільярди доларів, відмовляється платити. У новому позові, поданому до Стокгольмського арбітражу, українська компанія висунула вимоги щодо 12 мільярдів доларів. «Нафтогаз» підвищив ціну газу для населення на 14%. Тож у листопаді блакитне паливо для споживачів коштуватиме 4899 гривень за 1000 кубів без ПДВ. Тобто реальна ціна буде ще вищою. За даними прес-служби компанії, це найнижча з 2016-го ціна на газ для населення саме в листопаді. Водночас там додають, що вона вища за ціни на умовах газовий запас. Тож споживачі, які скористалися цією пропозицією, заощадять. Надзвичайний комунальний стан на Харківщині. У селищі Чкалівське досі не добудували міні-котельні, які подають у будинки тепло. Така ж ситуація і в райцентрі Куп'янськ. Там через холодні батареї на 2 тижні продовжили шкільні канікули. Адже комунальники досі не уклали угоди з «Нафтогазом». Як рятуються від холоду понад 35 тисяч жителів Харківщини, розкаже Тетяна Досяк. У шкільних класах 10 градусів. Навчальний процес зупинено. Учні другий тиждень на вимушених канікулах. Під школою Куп'янську райцентрі на Харківщині батьки дітей вимагають від директора негайно вирішити проблему з опаленням. У некоторых детей будет и ДПА, и ЗНО, то есть нужно готовиться, как это будет происходить. То есть если они даже выйдут там, в начале декабря, это будет 3 недели. За 3 недели это нужно пройти программу 2 месяцев. З 10 шкіл у місті опалюють лише 4. Їм тепло подають твердопаливні котельні, каже директор. Ця школа, як і все 30-тисячне містечко, чекає, поки основна міська котельня отримає газ. Хорошо тут мало, само собою зрозуміло. І для вчителя важко, і для дітей, будемо говорити, теж важко. Ну, а варіантів на сьогодні ж ніяких немає. Кілька десятків городян пікетують мерію. З 3 лікарень міста опалення отримує 1. Не вистачає цього тепла, тому що твердий топлінний котел не дає тої мощності і обогріву, яка б желательна була. У мерії пояснюють, «Нафтогаз» і досі не виділив місту лімітів на газ. Обласне комунальне підприємство, яке забезпечувало містечко теплом впродовж 2005-2017 років, заборгувало газовикам 300 мільйонів гривень. Нині воно у стані ліквідації. А новостворене комунальне підприємство брати на себе борги попередників не захотіло. «Нафтогаз» вимагає, щоб їх сплатили обласна рада або місцева громада, інакше лімітів на газ не буде. Ми не беремо на себе і ми не маємо, скажу так, морального право, по большому счету, вішати ці долги, які були сформовані обласним комунальним підприємством. Аналогічна ситуація і в Чкалівському. Через відсутність опалення у селищі оголосили надзвичайний стан. Ось бутилочки наливаємо, гарячої водички. З холодними батареями зо 3 тисячі жителів. Велика котельня, яка раніше обігрівала місто, також без газу. Замінити її мали 4 невеличкі твердопаливні котельні, та працює нині поки лише 1. Тепло житлові будинки мали подавати ось такі міні-котельні. Однак їх і досі не здали в експлуатацію. Готовність проєкту 80%. Підрядники готові завершити роботу лише за місяць, однак за умови фінансування. Його потрібно закінчити і буквально там в кінці декабря, може бути в середині января, брати і вводити в експлуатацію. Я думаю, обласні депутати підтримують і будуть
виділено все-таки ці 6 мільйонів. Без газу грудень люди не переживуть, каже голова ОТГ. Тож разом із колегами оббиває пороги обладміністрації. Там врешті запевнили, нинішнє комунальне підприємство погодилося взяти на себе борги попередників. Днями з «Нафтогазом» підпишуть угоду, газовики виділять ліміти і до понеділка у всіх будинках буде тепло. Якщо ні, люди обіцяють мітингувати біля адміністрації президента. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Погода не чекає. Ухвалення документів чи угод до американських штатів Айова, Іллінойс і Небраска несподівано прийшла справжня зима. Потужні снігопади в Чикаго суттєво сповільнили громадський транспорт. Слизько і на заміських дорогах. Сталося кілька невеликих ДТП. На одній із трас Небраски пожежну машину розвернуло поперек дороги, а вона на кілька годин заблокувала рух транспорту. Синоптики кажуть, сніг принесли холодні повітряні маси з Арктики, та розтане він уже сьогодні. До нових форм протесту вдаються прихильники від'єднання Каталонії від Мадрида. Тепер вони перекривають дорогу на кордоні Іспанії з Францією в обох напрямках. Утворилися багатокілометрові затори. Спровокував нову хвилю протестів вирок каталонським політикам, засудженим до ув'язнення за організацію референдуму щодо відокремлення регіону. Організаторами акції на кордоні стали активісти протестної платформи під назвою «Демократичне цунамі». Акцію солідарності їхні соратники провели і в столиці Каталонії, Барселоні. Сотні людей заблокували там кілька важливих вулиць. Права каталонців не поважають, не дозволяють нам висловлювати свою позицію, перешкоджають із самовизначенням. Та ми маємо на це право і тому виходимо на вулиці. Один із найвідоміших політологів та футурологів світу Френсіс Фукуяма в Києві розповідав, як він бачить майбутнє України. Напередодні він разом із професором Стенфордського університету Еріком Дженсеном провів навчальний курс для 50 народних депутатів. Їх вчили державного управління на основі успішних кейсів різних країн світу. На думку Френсіса, серед нардепів є чимало лідерів. Це нове покоління, яке справді може змінити Україну. Політолог переконаний, що нині Україна переживає унікальний момент становлення і не може прогавити можливості стрибнути в розвитку. Ось передбачення Френсіса щодо України на наступні 5 років. Я вірю, що за 5 років Україна зможе подолати корупцію, покращити економічну ситуацію, якщо не буде так концентруватися на Донбасі та Криму. Ситуація там навряд чи розв'яжеться. На мою думку, там не відбудуться позитивні зміни так швидко. Тому Україні краще сфокусуватися на створенні демократії. Тоді за 5 років Україна буде в набагато кращому становищі, ніж нині. Державний концерн «Антонов» вперше за 4 роки продав літак. Державне підприємство «Спецтехноекспорт» погодило контракт на поставку вантажника Ан-178 Національній поліції Перу. «Антонов» запропонував ліпші умови. Окрім ціни, це і розширена гарантія, коротші терміни поставки і навіть навчання персоналу. Подробиці угоди не повідомляють, але у відомстві переконані, що вона відкриє для нас латиноамериканський ринок. Ан-178, наша найновіша розробка вантажного літака, може підійматися на 12 кілометрів і перевозити 18 тонн вантажу. До того ж, невибагливий до аеродромів може сідати навіть на ґрунтові смуги. Далі у фактах успішні приклади об'єднання територіальних громад. Одні, повертаючись з закордонних заробітків, розвивають туризм, інші відбудовують ферми, започатковують аграрний бізнес. Головне, з'являються люди, які не чекають допомоги, а творять щось самі, розповідає Ірина Темчишин. Цей кам'яний віадук – найвідоміше місце Теребовлі. У княжому місті є ще замок та з десяток туристичних локацій. Степан Зелінський повернувся сюди з Польщі розвивати туризм. Саме на ньому місцева громада за рік заробила 220 тисяч гривень. Люди активно виграють гранти. За американські гроші облаштували прокат велосипедів. Ми закупили 20 велосипедів, також велопарковки, навіть лавочки з сонячними батареями, щоб трошки облагородити власне території в місті. І щоб не тільки туристи, а й міщани мали десь зарядити свої гаджети. У містечку з'явилися велосипедні маршрути. Тут частково облаштували туристичні локації, реставрують архітектурні пам'ятки, відкривають інтерактивні музеї. За рік Теребовлю відвідало 6 тисяч туристів. Та це транзитні гості. В місті ніде переночувати.
Під цими лежаками знаходяться вулики з бджолами. Сон на вуликах та цілющі медові наїдки. Марта Смільницька – одна з перших, хто перелаштовує власне господарство під туристичні потреби. Тут тільки мед наш з нашої пасіки і сушена малина, яку ми закуповуємо місцевого. Чоловік виробляє також на Теребовлянщині і ми в нього закуповуємо. У Теребовлянську об'єднану громаду увійшло 26 сіл. Вони невеликі, але намагаються шукати нові способи розвитку. І головне, тут зрозуміли, якщо місцевих грошей не вистачає, завжди можна знайти грантові. За рік залучили понад 5 мільйонів гривень. Ми реалізували більше 10 проєктів. Це є великі проєкти, і дрібні проєкти розміром від 150 тисяч гривень і аж до 2,5 мільйонів гривень. Євгенові 35. Чоловік навчався в Німеччині та США, має гарну освіту та приїхав на Прикарпаття розвивати місцеве село. Його овоча ферма на Коломийщині працює кілька місяців. З вівчарства можна мати все, починаючи з шерсті, шубнини, з м'яса, з молока, ну і субпродуктів. Фактично, це безвідходне виробництво. Весною тут працюватиме сироварня. І для її роботи Євген залучатиме і селян. У них купуватиме і кров'яче молоко. Тут в цьому котлі буде варитися сир. Котел поки що невеликий, тільки на 100 літрів. Станіславівка – село віддалене. Роботи немає, тому корови тут чи не єдиний заробіток. Приклад Євгена надихнув місцевих розвивати і своє виробництво. Богдан 5 років працює на фермі в Данії. Планує цей досвід передати прикарпатцям. Як мій фермер розказував, все з маленьких ферм, кожна хата мала там, я знаю, по 50 корів, по 100, і кожен займався якимось сільським господарством. Хто хотів, розвивався свій сімейний бізнес, і великі ферми почали створювати. Овеча ферма Євгена чи туристичний потенціал Теребовлі, який рухає Степан – приклади успішної активності прикарпатців. Коли люди не чекають на допомогу, а самі розвивають не просто села чи міста, а цілі регіони. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти ICTV». Українці стали першими на міжнародних змаганнях з плавання Ocean Man. Цього разу вплав підкорювали Середземне море на Кіпрі. Участь брали як професійні спортсмени, так і аматори. Українцям вдалося випередити сотні учасників на всіх дистанціях змагань – на 10 кілометрах, 5 і 2. Спека плюс 29 і абсолютний штиль у морі посприяли запливу. Переможці отримали безкоштовну участь у фінальних змаганнях Ocean Man у Мексиці. Тут насправді ідеальні умови, тому що тут немає хвиль, сонце, чиста, приємна вода. Я ставив задачу виграти. Мені було принципіально важливо це зробити. Звісно, приємно, коли ти припливаєш першим, неважливо на яких соревнованнях. І вдвойне приємно, якщо тебе на берегу чекають ребята, які тебе підтримують, близькі твої рідні. Це перші змагання Ocean Man саме на Кіпрі. У нас понад 500 учасників і близько 150 з них з України. Ваші аматори дуже сильні. Вчора були естафети у морі, ми з командою теж пливли, але українці усіх випередили. І на сам кінець рекордні продажі на ресурсі Alibaba. В день холостяків 11 листопада тимчасово обвалили Приват24. Платіжна система просто не впоралася з кількістю транзакцій. Воно й не дивно, адже вчора було занадто багато одночасних запитів під час оплати на AliExpress. За попередніми оцінками, майже півмільярда покупців. Такого ажіотажу світ не знав уже давно. За час 24-годинного розпродажу компанія вторгувала понад 38 мільярдів доларів. Нагадаю, день самотніх людей або день холостяків. Це аналог «Чорної п'ятниці» в Китаї. Студенти вигадали його в 90-ті роки на противагу Дню Святого Валентина. Саме цього дня, 11 листопада, інтернет-гігант Alibaba влаштовує масштабний розпродаж ще з 2009 року. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.